У середмісті Хмельницького кущі самшиту, вічнозеленого, невибагливого до сонця, вологі, морозів та спеки пожовкли та гинуть. На сухому листі та гілках павутина й гусінь, говорить жителька середмістя Оксана Євтухова. Бачила, як ці маленькі кущі висаджувались. Зараз дивіться, окраса міста, ну, середмістя, площі, Майдану Незалежності перетворилося от в такі от страшні видовища. Рослини знищує самшитова вогнівка, яка з'явилася на території України в 2014 році, розказує Лариса Гула, спеціалістка Держпродспоживслужби в області. Вона в Україну поширилася із Китаю, Японії, Кореї через декоративні насадження, які були завезені на територію України. Але цей шкідник не нажерливий, він швидко розмножується. Одна самка відкладає десь 100 яєць. Оксана Євтухова каже, кущі слід було би рятувати одразу, як стала відома причина. В цьому році дуже шкода, ніхто не обрізав. І якщо місто бачило і знало, що вони хворіють, то чого нічого до цього часу не зробили? Можна було обробити якимись хімікатами, можна було підстригти, якщо на самому початку було видно, що це хвороба. Лариса Гула говорить, боротьба з самшитовою вогнівкою буде не менш запеклою, ніж із колорадським жуком. Гусінь шкідника з півсантиметрового розміру швидко росте, поїдаючи листя рослин, аж до їх повного знищення. Зимує або в вигляді метелика на горищах чи дровітнях, або в коконах на кущах, не боячись морозів. В кінці квітня, на початку травня, радить Лариса Гула, кущі треба обробити препаратами біологічного напрямку та повторювати обробку кожні 1,5-2 тижні. Це можна в дитячих садочках, школах, на територіях, парках, скверах, в приватному секторі. Або ж застосовувати народний метод, каже спеціалістка Держпродспоживслужби. 800 грамів висушеного і подрібненого тютюнового листя залити 6 літрами окропу. До вистигання розчину. Витяжку, значить, відливаємо в якесь відро, значить, заливаємо ще раз. В розчин додаємо 200 грам миючого засобу і робимо оприскування куща. Личинки і гусінь, продовжує Лариса Гула, можна вибрати з куща. Закопати в ґрунт, вона звідти вже не вийде, тому що вона не веде спосіб життя із ґрунту. Коли рослина мало уражена, пожовкле й сухе листя треба зрізати. Якщо кущ засох, обрізати до пенька, далі поливати і обробляти стимуляторами росту, продовжує Лариса Гула. І самшит відновиться. Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок каже. Кущі, які є на балансі КП «Зеленбуду» чи парки і сквери, справно доглядаються, і ми переконані, що їх вдасться врятувати. Та додає. Найбільша проблема з кущами виникає тими, які не мають чіткого власника вздовж установ державних, які не знають, як його лікувати, як з ним боротися. І так велика частина їх вже втрачені. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.